Зранку 20 березня поблизу Мукачева трапилася аварія за участі двох автівок – «Опель» та «Хюндай». Очевидцям до приїзду швидкої довелося діставати людей із машин самотужки. За їхніми словами, в «Опелі» перебувало двоє дорослих та двоє дітей. Жінка, чоловік за рулем і двоє дітей. А ти, може, там священник був. Приїжджали і скорий, місно. Доки вони приїхали, ми вже то все повитягали люди. Я приніс лом, який на другий там то відхилили, то все повитягали. Дуже застряли. Кажу, треба було ловиком доставати. Найбільше постраждав водій «Опеля». Він перебуває у комі. Його пасажирка також потребувала допомоги. Її стан медики оцінюють як стабільний. З цієї ж автівки доставили до лікарні і двох дітей. Їхній стан також задовільний. За медичною допомогою звернувся 60-річний священнослужитель із Тячівщини. З другого автомобіля загрози його життю наразі немає. Двоє діточок були. Дитина 2 роки і десь 8 місяців. Чоловіка витягали з машини, раз дітей, потім жону. А до чоловіка ся не могли достати, чоловіка мало розрізали то в шутку з машини і потім його витягли. Но чоловік був без сознання, жона мала сознання. Луснуло і всі машину все перевернули, всіх людей позбігалися і не могли, так прийшов МЧС на маленько пізніше, вже наші люди витягли його. За фактом цієї ДТП поліцейські розпочали слідство. Саме вони і встановлять, хто винен у цій аварії. Що водій автомобіля «Опель» виїжджав з другорядної дороги на головну, де відбулося зіткнення з автотранспортом, який рухався по головній дорозі в напрямку міста Ужгород. За даним фактом, відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортним засобом. Зараз призначено ряд експертиз. Встановлюються всі обставини та причини дорожньої автопригоди.